Доброго дня. Денний випуск новин в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програму веде Тетяна Філіпова. До вашої уваги найважливіші події на цю годину. У Миколаєві піймали на хабарі екс-директора державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» Федора Петрова. Той намагався за гроші закрити кримінальне провадження за фактом розтрати коштів підприємства. За таку послугу Федір Петров пропонував прокурору військової прокуратури 60 тисяч гривень. В операції по затриманню хабарника брали участь співробітники СБУ Миколаївської області та Служби безпеки та режиму концерну «Укроборонпром». Наразі тривають першочергові слідчі дії. Нагадаємо, 5 жовтня 2016 року Федора Петрова звільнили з посади директора Миколаївського суднобудівного заводу. На той час борги по заробітній платі перед працівниками підприємства сягали понад 37 мільйонів гривень. Зараз наші журналісти працюють над матеріалом. Подробиці розкажуть вже у найближчому випуску новин. До інших тем випуску. У неділю вже вдруге за останній тиждень під стінами Миколаївської облдержадміністрації збиралися миколаївці. Вимагали, аби очільника області Олексія Савченка на час розслідування самогубства Владислава Волошина відсторонили. Ні він, ні його представники до мітингувальників не вийшли. Тим не менш, під час акції протесту активісти обговорили свої подальші дії. Вже тиждень містяни обговорюють трагічну смерть виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина. Стільки ж активно вимагають Олексія Савченка піти у відставку. Адже впевнені, провина за самогубство колишнього військового пілота лежить на керівництві облдержадміністрації. Проте досі від очільника області ні чутки, ні звістки. У нас претензії к Савченко, к його стилю управління, який приводить до того, що такі люди загнані в угол. Вот в чем претензия. И это, наверное, не единичный случай. Были еще несколько других случаев, но мы сейчас не про них собрались, как бы, поэтому, сейчас интересуют конкретно результаты расследования по трагедии, связанной с Волошиным. Та претензії почалися ще до загибелі Владислава Волошина. Нагадаємо, 20 лютого на сайті офіційного інтернет-представництва президента України миколаївець Євген Воловой опублікував петицію – вимогу про звільнення голови Миколаївської облдержадміністрації. Чоловік розповів, що вже вдалося зібрати понад 2 тисячі голосів. Він має йти в відставку. Петиція була опублікована задовго до трагедії, яка відбувалася з Владиславом. І ті причини, по которым Савченко Алексей Юрьевич должен подать в отставку, их вполне достаточно для того, чтобы он это сделал. Аби продемонструвати свою рішучість, активісти прикрасили сходинки, що ведуть до входу Миколаївської обласної адміністрації білими літачками. Малювали фарбою, тому викинути їх у смітник, як минулого разу, не вдасться. «29 березня о 10-й годині активісти знову зберуться під стінами облдержадміністрації з вимогою до депутатів висловити недовіру до очільника області Олексія Савченка». Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Один український боєць загинув, ще один поранений. На сході країни російські окупаційні війська продовжують обстрілювати наші позиції. Минулої доби противник 44 рази порушував режим тиші. Ворог знову застосовував важке озброєння. На Донецькому напрямку із заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів агресор обстріляв наші оборонні укріплення в Опитному, Лебединському та Широкіному. А з мінометів 82-го калібру і танку вів вогонь поблизу Пісків. Також 82-мм міномети ворог застосував по оборонцях Талаківки, гранатомети різних систем, по захисниках Авдіївки, Богданівки, Новотроїцького, Водяного, шахти Бутівка. На Луганському напрямку обстріли пролунали неподалік Новгородського та Троїцького. Ворог гатив з гранатометів, стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Спортивні новини. Про геном на лопатки та за коло килима. Понад 100 юних спортсменів з південного регіону країни у Миколаєві виборювали право на поїхати на наступний етап чемпіонату України з греко-римської боротьби. Зональний турнір пам'яті льотчика Гречишникова – це традиційні змагання з греко-римської боротьби. Кожен рік молодь, що бере у них участь, набирається досвіду та відточує свої спортивні навички. На цих змаганнях жду перемогу, щоб поступити на наступний етап
чемпіонат України. Цьогоріч це вже 36-й турнір. Серед учасників 16- та 17-річні кадети, а також хлопці, яким від 13 до 15 років. На сьогоднішній день приїхали Одеська область, Кишинів, Тирасполь, Кропивницька область, Кіровоградська область, Котовськ, Ніколаївська область. Ну, в общем, заявило 185 чоловік на сьогоднішній день. В связи з погодою приїхало 125 чоловік. З Ніколаївської області буде боротися 40 чоловік. 40 нас буде боротися. Надіємося, що завоюємо перші місця і команди, як говориться, виграємо, постараємося ці соревнования. Після перегляду короткометражної стрічки, присвяченої легендарному льотчику Василю Олексійовичу Гречишникову та шикування одразу на трьох борцівських килимах, закипіли протистояння. І ось одна з перших перемог спортсмена миколаївської команди. Было очень сложно, потому что я сначала не ожидал этого от соперника. Но я потом собрал себя в руки и выиграл. С счетом 12-4. Для тренерів, які наразі виховують юних борців, ці змагання – це також нагода пригадати свої перші кроки у греко-римській боротьбі. Адже ці змагання зростили не одне покоління спортсменів. Ми ежегодно сюди приїжджаємо, завжди підтримуємо наших друзів, сусідів, ніколаївців. Сам виступав тут, ще будучи дитином, мабуть, год 95-96. Переможці зонального турніру пам'яті льотчика Гречишникова змагатимуться вже у наступному етапі чемпіонату України, який відбудеться з 1 по 4 квітня у місті Рівне. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Віват Вівальді. У Миколаєві до 340-ї річниці з дня народження італійського композитора Антоніо Вівальді відбувся концерт у виконанні муніципального камерного оркестру під диригуванням народного артиста України Павла Чеботова. Його музичний почерк впізнає чи не кожен поціновувач класичної музики. Він був відомий не тільки як композитор, але й як віртуозний скрипаль та віолончеліст. Антоніо Вівальді – геній інструментального концерту, твори якого і сьогодні збирають повні зали слухачів. У залі Палацу культури лунає концерт номер 2 – «Літо» з циклу «Пори року». Мій улюблений твір – це «Пори року», він якраз лунають його фрагменти. І це Італія, італійська мова, я теж захопилася італійською мовою. Це Маргарита, їй 19, на концерті класичної музики вдруге в житті. Дівчина вчиться на педагога, але без музики свого життя не уявляє, адже й сама володіє двома музичними інструментами. А ще каже, що твори італійського композитора надихають її на творчість. Я знаходжу в музиці натхнення для поезії. Я пишу вірші і, ось, наприклад, позавчора мені на думку спав нова тема вірша французькою мовою. Любов матері, любов всього навколишнього, що іноді зігріває. У програмі концерту найвідоміші твори Антоніо Вівальді у виконанні солістів муніципального камерного оркестру. Для музикантів сьогодні теж неабияка подія. Вперше з ними на сцені Павло Чеботов – народний артист України. Він і диригент, він і скрипаль. Инициатива, конечно же, музыкантов нашего муниципального камерного оркестра. Это была их идея – пригласить нового человека, поработать с коллегой из другой области. Павел Николаевич Чеботов – народный артист Украины. Он работает руководителем камерного оркестра Черновецкой филармонии. То есть и такое общение, обмен опытом, он очень интересен и для музыкантов. Концерт «Віват Вівальді» для миколаївців організував міський палац культури та урочистих подій. Ініціатори обіцяють продовжити низку подібних заходів. Вже у жовтні цього року планують влаштувати великий музичний фестиваль за участю молодих композиторів.
Ольга Бережна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Це все, що ми підготували для вас на цей час. Побачимося о 17-й годині. Хорошого дня!